У Кам'янці-Подільському роздають газети, у яких йдеться про виконану роботу міського голови Михайла Посідка. Деякі депутати вважають такі дії початком виборчої кампанії. Сьогодні я одержав перед центральним ринком ось таку газету з його агітацією. Хочу, прочитавши її, я зрозумів, що в нас в місті працює тільки один міський голова, більше ніхто. Михайло Володимирович, схаменіться, до виборів ще далеко, в нас війна в країні, отямтеся. Працюйте на добробут кам'янчан, і заради нашої перемоги, нашої держави. Я не розумію, якої підтримки ще потрібно міському голові Михайлу Посідку, адже в нього є інформаційний відділ, є соціальні мережі, які висвітлюють лише його, що лише він працює, забуваючи про керівників підприємств, про простих кам'янчан, про працівників міської ради, які також докладають багато зусиль, щоб місто розвивалося. Але лише він, лише він. Я теж прочитав цю газету. Вона кольорова, багато картинок, в наклад 10 тисяч екземплярів. Але я не розумію, в такий важкий час, всю, замість того, щоб всю увагу приділяти підтримки військових, всі вільні ресурси спрямовувати на їхню допомогу, а він піарить лише себе.